Яке ж свято без застілля? У День міста організатори запланували аж два смачні заходи. Спершу всіх частували по-солдатськи на свіжому повітрі з польовою кашею і бутербродами. За широким столом зібрались керівники міста і гості. Завідуюча магазином «Супутник» Катерина Шуменко святкує День міста по-своєму. Готує з помічницями бутерброди. Сьогодні їх бориспільці з'їдять майже 2000, розповідає вона. Через те, що у свято доводиться працювати, не сумує. Концерти відбувають. Люди святкують, ви ж бачите, зустрічаються всі тут. Може, хто навіть і не бачив дуже довго своїх близьких, знайомих, а сьогодні зустрілися. За столом є місце і для розмови. Говорили за частуванням і про свято, і про парад, і про міську владу. Каша дуже вкусна, нам всім подобалося. Ми всі з задоволенням її пробуємо. И всех ребят поздравили с Днем города. Город, наш город преобразился за этот год во многом. Мы преобразились. Помолодили, да? Да, помолодели. Видите, как возросло. Ситно пообідавши, всі, хто бажав кулінарних вражень, перемістились до зали культурно-розважального комплексу «Бархат» на фестиваль вишуканої кухні. Цього року участь бере всього 5 ресторанів. Є тут і постійні учасники, і новачки. Національні страви від шеф-кухаря ресторану «Колиба» вразили журі вірністю українській традиції. Реберця за особистим рецептом і тортик наший. А так у нас є картопелька, деруни були, варенички. Помідорчики квашені, все українська кухня і все ми готували самі. Не залишила байдужим українська кухня і російського гостя. Бориспільцям пощастило, що у них така багата, різноманітна і смачна кухня, переконаний керівник адміністрації міського округу Домодєдова Дмитро Городецький. До речі, в Росії вареники зі шкварками і український червоний борщ – задоволення не з дешевих. Мені трудно сказати, як це називається, але замечательно вкусно і оригінально, багато оригінально. В Москві найдорожчі ресторани – це українські ресторани. Цим все сказано. Страви бориспільських шеф-кухарів сподобались і Анатолію Федорчуку. Сказати щось, що краще, що гірше, важко, тому що все просто супер. Міський голова Переяслав Хмельницького Олександр Шкіра зізнався, у його місті фестивалю ресторанів немає, але від Борисполя вони не відстають ні на крок. Переяслав Хмельницький не відстає від міста Борисполя в цьому напрямку. І буквально в п'ятницю ми відкривали також в місті Переяславі Хмельницькому ще один ресторан. І взагалі запрошуємо ваших підприємців приймати в цьому активну участь. Частували на фестивалі найрізноманітнішими стравами – від солодкої піци до тришарового торта. Всі учасники отримали визнання, призи і подарунки. Наталія Шевченко, Вадим Довбиш, новини телеканал «Бориспіль».